Голос. Голос з Олегом Борисовим та Дімою Білобровим на Київ ФМ. Вітаю всіх, хто долучився до прямого ефіру Київ ФМ. Олег Борисов в студії. Так само ви цей ефір можете дивитися в ефірі телеканалу Київ. Ми транслюємось паралельно. Номер вайберу для нашої з вами комунікації, для того, аби ми з вами обмінювалися думками і коментарями, завжди незмінний. Номер його дуже простий: 098-009-98-98. Так само хочу звернути вашу увагу на те, що сьогодні, зокрема, піде мова про... Ну, безпосередньо розпочнемо говорити про Афганістан, тому що там дуже сильна, часом незрозуміла ситуація. До речі, щодо українського кейсу там, український літак евакуював з Афганістану вже 80 осіб. Про це йдеться у твіттері президента України Володимира Зеленського. Цитую його: «Через зростання насилля в Афганістані Україна активізує зусилля для безпечного повернення своїх громадян додому. Яка реакція МЗС України буде? Як розвиватимуться далі події? І що взагалі, до чого це може все призвести? Будемо говорити з політичним аналітиком Богданом Петренко. Він у нашій студії. Вітаю вас. Вітаю. Дякую дуже, що ви долучилися до ефіру. Дивіться, пане Богдане, є новина вже сьогоднішнього ранку про те, що Сполучені Штати Америки скеровують додатково в Афганістан 1000 військовослужбовців. Якщо я не помиляюся, раніше, ну, буквально нещодавно, відносно, якраз Сполучені Штати Америки забрали звідти військових. Що, на мою думку, і понесло так захоплення Кабулу і в сухому залишку те, що зараз бачимо. Роз'ясніть, будь ласка, що, до чого і що ми маємо. Потім будемо вже детально обговорювати. Якщо ми говоримо про останні новини, ми маємо говорити виключно, що ці 1000 військових їх направляють для охорони безпосередньо посольства Сполучених Штатів. Тобто це не є військові, які будуть нести службу на території Афганістану. Швидше всього, що це будуть тільки ті військові, які будуть перебувати на території самого посольства і охороняти американських громадян. Тобто Сполучені Штати таким чином дають сигнал, нібито, що вони захищають американських громадян. Тим більше ми пам'ятаємо ситуацію, яка була в Ірані, вони пам'ятають, ситуація була в Ірані, коли посольство захопили і фактично вимагали певний викуп і певні поступки з боку Сполучених Штатів за цих людей. Тому це цілком логічно, що Сполучені Штати так поступили. Остання новина. От що стосується того, що Сполучені Штати вивели звідтіля війська, причому вони їх вивели поспіхом, то тут, звичайно, складна ситуація. По-перше, з одного боку, як на мене, ще в 2001 році Сполучені Штати взяли на себе відповідальність певну, типу світового поліцейського, так? І ми пам'ятаємо ситуацію 11 вересня, і після 11 вересня в пошуках Бен Ладена його нарешті знайшли в Афганістані. І афганська влада на той час, я маю на увазі якраз той же ж Талібан, який перебував на той час при владі, вони не видали Бен Ладена, і відповідно розпочалася ще чергова афганська війна. Тобто вона фактично там ніколи не закінчувалася, ще з тих часів, як там навіть не з радянських часів, ще з тих часів, коли там Великобританія мала свої колонії. Тобто фактично місцеве населення завжди протистояло. Місцеве населення, знаєте, я був на цих вихідних у Вілково, там в кожної є лодка, да, в кожної є човен, так і тут в кожної є гвинтівка. От в цьому величезна проблема, як на мене. Тобто люди з самого початку заточені на те, щоб вести бойові дії. А виведення військ, воно, звичайно, порушило ту систему, ту схему чи систему, складно сказати, мабуть, схема. Якщо порушилася, значить схема, бо система не порушилася. Ту схему, яка була створена за допомогою Сполучених Штатів, відповідно офіційний Афганістан, ну, на вчорашній день ще офіційний Афганістан, він потерпів поразку, не було створено відповідних структур, які могли б захищати громадян Афганістану, не було відповідних структур створено, які б дозволяли Кабулу контролювати ситуацію не лише, умовно кажучи, в столиці, але й на території всього Афганістану. Досить складна ситуація була з корупцією. Тут, знаєте, люблять проводити паралелі з Україною, ну, завжди. Я не прихильник цього. Ну, да. Тут не варто, да, проводити тут паралелі. Не варто, але проблема якраз корупції, вона, мабуть, тут випала, і вона продемонструвала, наскільки корупція взагалі гальмувала будь-які реформи. Тобто Сполучені Штати реально туди вклали дуже величезну купу грошей. Не лише на озброєння, але й на інституційні зміни. Вони вклали туди кошти на те, щоб на поліцейські структури. Але де-факто виявилося так, що частина людей, частина командирів, да, цих афганських
офіційних, знаєш, на вчорашній день, на, вони просто малювали людей на папері, тобто не було створено ніякої там чіткої структури, і навіть ніхто не міг вам точно сказати, яка реальна чисельність афганської армії. І тому я думаю, що от саме ця корупція, елементи цієї корупції, вони призвели до цього колапсу. Тобто не було, навіть при величезному вкладенні коштів, не було побудовано структури, здатної протистояти радикальним утворенням. Ну, от, зокрема, у столиці Афганістану, Кабулі, люди прориваються до літаків, пишуть інформаційні агентства, зокрема американські, аби покинути країну через захоплення влади радикальним ісламістським рухом Талібан. Тим часом великі авіакомпанії починають уникати повітряного простору Афганістану. Ну і, зокрема, наскільки відомо, з останніх приміток, які, знову ж таки, постать ось AFP News Agency, пишуть, що США, Сполучені Штати Америки, взяли під контроль аеропорт. До чого це може призвести? Чи може бути посилення конфліктів? Чи, як сказали представники Талібану, що війна закінчилася? Тут треба повернутися, мабуть, до домовленості Байдена і представників Талібану. Ну, власне, за чого взагалі відбулося виведення військ. І мені здається, що одним з домовленостей було виведення прихильників, скажімо так, діючого режиму, прихильників Сполучених Штатів з країни. Вивезення, евакуація. Я думаю, що таліби дадуть можливість для того, щоб ці люди виїхали. Бо, ну, власне, це логічно. Тому ті, хто протистоять тобі, да, ти завжди хочеш, щоб їх не було в країні, щоб вони десь там виїхали, бо потім доведеться застосовувати якісь там тоталітарні методи, в тому числі, ми розуміємо, що йдеться про радикальні угруповання, в тому числі і методи, які призводять до того, що, ну, до розстрілів, фактично до позбавлення життя. Тому, як на мене, я думаю, що зараз вони нададуть таку можливість, і людей виведуть звідтіля, а потім вже буде безроздільне правління талібов. До чого воно призведе в майбутньому? Я думаю, що це теж, ну, величезне питання, і, мабуть, це сигнал, що буде далі. Бо одна справа, коли ти протистоїш величезній державі, да, Сполученим Штатам. Ну, і я думаю, що таліби вважають, що афганці, які воюють на офіційний Афганістан, це були, якби, скажімо так, маріонетки Сполучених Штатів. Знаєте, от ви говорите, мені все ж таки паралелі проводяться з так званими ДНР, яких фінансує Росія. Чи можна сказати, що от якраз паралелі можна трошки провести? Тому що, наскільки я знаю, Талібан підтримує лише кілька країн в світі. Якщо не помиляюсь, там Саудівська Аравія, Арабські Емірати, ще хтось, Судан, здається, я не пам'ятаю. Але інший цивілізований світ взагалі його не приймає. І як тоді може далі міжнародна спільнота на все це реагувати, коли ми бачимо фактично захоплення колишнього цивілізаційного Афганістану? А власне так само, як з Лукашенка. Дивіться, от відбулися події в Білорусі, світ не визнав Лукашенка, але ніде Білорусь не ділася, і економічні стосунки, навіть незважаючи на санкції, вони продовжують відбуватися. Те саме, я думаю, що буде відбуватися і з Афганістаном, тим більше, що Талібан, він уже заявив нібито про те, що вони не будуть як виглядати, як вони виглядали зразка 96-2001 років, хоча я в цьому сумніваюся, тому що, розумієте, будь-яка влада, коли ти приходиш до влади в країні, в бідній, суспільство вимагатиме реформ якихось. На перших етапах зрозуміло, що цих реформ не відбуватиметься і навряд чи вони відбудуться, оскільки навряд чи там є досить потужні такі економісти, досить потужні сили, які можуть привести ці реформи і дійсно вирвати Афганістан з числа найбідніших країн. І я думаю, що уже на другому етапі буде постане питання про підтримку популярності Талібану. Я думаю, що її підтримка цієї популярності, вона буде здійснюватися такими насильницькими методами. Тобто або будуть переслідуватися люди на території Афганістану спочатку. Тобто, з іншого боку, ми розуміємо, що коли ти протистоїш, ти, в тебе є єдність. Коли ти вже захопив владу, то ця фактично єдність, вона знецінюється. І сам по собі Талібан не є єдиним якимсь утворенням. Я думаю, що там він зможе, є проблема, що він може розпастися на деякі підугруповання, і вони можуть вести боротьбу просто між собою за утримання влади. Особливо, коли немає зовнішнього ворога. Але так чи інакше, ми маємо розуміти, що ситуація досить складна не лише в плані Афганістану, але й в плані
стимуляції популярності, популяризації ісламістських всіляких угруповань. Тому що фактично, і досить багато експертів про це говорять, такий посил у світ відбувся, що Сполучені Штати програли війну в Афганістані, і вони програли війну ісламістському угрупованні. І це можуть почути, ці сигнали, почути подібні ісламістські угруповання, які до цього часу не мають підтримки в сусідніх країнах, можуть почути ісламістські угруповання, які, наприклад, діють на території тій ж Західної Європи, присутні в Сполучених Штатах. Тобто це певною мірою підсилить їхню діяльність, морально підсилить і, можливо, стимулюватиме акумуляцію якогось ресурсу, я маю на увазі людського ресурсу, який буде до них підходити. Тому от ви сказали правильно, що небагато країн визнають сьогодні Талібан, але я не виключаю, що завтра відбудуться подібні зрушення в яких сусідніх країнах, і цей рух може посилити. Не конкретно Талібан, Талібан він засереджений на Афганістані, а от саме ісламістський рух, він знову ж таки отримає черговий стимул, і чергові ісламістські партії можуть приходити до влади, в тому числі в сусідніх країнах, до Афганістану. А давайте тепер про Росію трошки поговоримо. Тому що я ось моніторив і думав, а щось Росія мовчить щодо, ну, зокрема, офіційні ресурси Російської Федерації, вони мовчать про цей конфлікт. І знайшов видання російське на джерело вказую «Газета.ру», де пише, цитую, «Россия поддерживает хорошие отношения как с покинувшим Афганистан правительством страны, так и с движением Талибан». Тобто, по факту, можна говорити, що Російська Федерація може в подальшому тримати хороші зв'язки і з Талібаном теж, терористичною організацією, визнаною світом. Ну, немає чому дивуватися, в принципі, Російська Федерація так і діяла з самого початку. Тобто для них важливо, можливо, офіційно заявити, що це, до речі, Талібан це яскравий показник от всієї політики Російської Федерації. І досить цікаво, ми події були, якщо не помиляюсь, тижня три тому, коли Талібан приїжджав в Москву, і там вони проводили прес-конференцію. Причому прес-конференцію проводив Талібан, заборонена в Росії, запрещена в Російській Федерації організація. Да? Розумієте? Тобто заборонена в Російській Федерації організація. Приїжджає в столицю Російської Федерації і проводить там прес-конференції. Тобто, з одного боку, вони нібито заборонені, а з іншого боку, їм дають можливість для того, щоб себе продемонструвати, щоб показати, що вони є і які вони цілі переслідують. Тобто, я думаю, що тут Москва намагається підіграти Талібану в значній мірі, тому що підтримувати зв'язки з колишньою владою вже, мабуть, недоцільно. Особливо після сьогоднішніх подій, коли там президент Афганістану вже втік з Афганістану. Я думаю, що Російська Федерація буде підтримувати стосунки з Талібаном, і я думаю, що вона буде їх використовувати в своїх власних цілях. І це, ну, завжди Російська Федерація так робила. Тобто, з одного боку, вона нібито відкараскується. Да, ну, у нас в законодавстві прописано, да, що Талібан запрещена організація. З іншого боку, вона може використовувати, вона може фінансувати ці організації, вона може надавати їм підтримку, вона може використовувати їхні людські ресурси для своїх цілей. Тобто, так, Росія завжди діяла, і я гадаю, що в цій ситуації, коли вона бачить, як Сполучені Штати виводять свої війська, я думаю, що вони будуть відчувати певне задоволення, да, от від того, що, дивіться, ви теж програли в Афганістані, але тут корінне слово «теж», тому що Російська Федерація також свого часу там програла, і фактично Талібан – це є спадкоємці тих сил, яким програв Радянський Союз свого часу, в 89-му році вивів війська, і мені здається, що це стало одним, можливо, навіть з приводів для того, щоб Радянський Союз свого часу розвалився. Не головним, а от саме стимулом, тому що будуючи свою потугу на військовій міці, і тут, отримуючи удар по цій військовій міці, умовно кажучи, від тих же пуштунів, да, на той час, які були з озброєні гвинтівками кінця 19 століття, то зрозуміло, що це призведе, що це призводить до того, що люди починають задумуватися, а чи дійсно там міць є. І тому мені здається, що Росія тут вивчила свої уроки, вивчила свої те, що вона свої проблеми і розвал Радянського Союзу. Я думаю, що вона буде намагатися от підтримувати якісь зв'язки, але ці зв'язки на речі будуть формальними. Тобто, я думаю, що це будуть більш такі неформальна підтримка. Я не виключаю, що так свого часу Російська Федерація діяла і з ісламською державою, наприклад. Давайте тепер про Україну. Як зараз буде реагувати Міністерство закордонних справ України? Яка буде у нас позиція? Чи ми будемо відсторонені від конфлікту в Афганістані, щоб не бути учасником або там соучасником і так далі?
Я думаю, що Україна тут не буде заявляти якихось радикальних позицій з приводу Афганістану. Я думаю, що вивезення, точніше, цих 80 осіб, про які йшлося на початку в передачі, це буде, мабуть, одна з останніх наших офіційних позицій щодо Афганістану. І зараз ми займемо вичікувальну позицію в плані того, що будемо дивитися, як в себе буде А вести Талібан, і Б, як на це буде реагувати світ, тобто цивілізаційний світ, до якого Україна фактично і належить. Тому навряд чи Україна буде проявляти свою суб'єктність в цьому плані, це по-перше. А по-друге, і чи потрібно проявляти суб'єктність в цьому плані, то оскільки ми говоримо все-таки про радикальну організацію, і заняття такої радикальної позиції може призвести, умовно кажучи, до того, що ми потрапляємо в цей чорний список для ісламістів, для проведення терористичних атак. Чи варто взагалі українцям про це якось аналізувати, там, я не знаю, ну, я до того, щоб інформаційний галас, чи є сенс підіймати, чи є важливим кейс Афганістану для України в міжнародній політиці, у відносинах, у безпековій, у безпековому питанні? Безперечно, він важливий. Тобто все, що сьогоднішній світ став, не десь я прочитав, сьогоднішній світ став надзвичайно вузьким, тобто надзвичайно близьким. І фактично все, що відбувається на іншій, може відбуватися на іншій стороні нашої кулі, воно має своє відображення на Україні. Дивіться, якщо, наприклад, ще років 5 тому світ був зосереджений на проблемах, які існували в Україні на Донбасі, да, про окупацію Криму, питання поставали, то на сьогоднішній час ці проблеми відійшли на другий план, і ці всі нові проблеми, які виникають у світі, вони так чи інакше їх відтягують на другий план. Це головна і висновок для України, тому що ми втрачаємо світову першість, наша проблема втрачає світову першість, і нам необхідно задумуватися. Тобто воно вже не буде йти як по маслу, да, вирішення наших проблем, воно і раніше не йшло особливо, а зараз то тим більше воно буде гальмуватися на всіх цих рівнях, тобто з одного боку втрачає актуальність, втрачає позиції в порядку денному для світу Україна і її проблеми. А з іншого боку, поява нових демонів для світу, воно виводить Росію з числа демонів. Це теж треба визнати. Тобто, умовно кажучи, є Лукашенко на сьогоднішній момент, є на сьогоднішній момент Талібан, які більшою мірою будуть цікавити світ, ніж, умовно кажучи, Путін. Тим більше, що, на превеликий жаль, дуже багатьом політикам на Заході зручніше закрити очі на позиції Російської Федерації щодо України, тому що вони розуміють, що Російська Федерація – це величезний ринок, це ринок, на який можна вивозити своє обладнання, можна вивозити продукти свої. І з іншого боку, Росія – це енергоресурси, з якою можна завжди домовитися, яке завжди буде постачати енергоресурси, незважаючи на її політичну позицію. Бо безпекових загроз Росія, на думку деяких політиків, сьогодні не несе для Європи, да? Тому що є буфер Україна, є буфер там Білорусь, ну, я б не називав би і буфером. Є буфер, наприклад, та ж Східна Європа, східні країни Європейського Союзу, я маю на увазі там Польща, Балтика, країни Балтії, які сприймаються, що вони візьмуть на себе перші удари Російської Федерації, а от Центральна Європа, Західна Європа, вони вже мало зацікавлені в цьому, тим більше, що активних боїв на сьогоднішній момент, ну, просування військ на сьогоднішній момент Росія не веде. І світові зручніше зосередити свою увагу на Талібані, на Лукашенку, ще на якісь проблеми, для того, щоб це може призвести для того, що в подальшому світ буде потихеньку налагоджувати зв'язки з Російською Федерацією. Висновки для України, що треба просовувати свої інтереси в цьому, між цих сигналів треба просувати своє бачення, і треба акцентувати на тому, що проблема на Донбасі ніде не ділася, і Росія, як була агресором в 2014 році, так вона залишилася агресором в 2021. Останнє питання до вас, півтори хвилини до завершення ефіру. Я чому так ретельно і дуже акуратно питаюся про Талібан, про Афганістан? Пам'ятаєте, коли був конфлікт у Карабаху, там світ розділився, ну я б не сказав, що порівну на двоє, але частина країн підтримувала офіційно Карабах Нагірний, інша частина підтримувала Афганістан, перепрошую, не Афганістан, іншу сторону конфлікту, але Азербайджан, перепрошую, Азербайджан. До чого питаюсь? Коли Україна офіційно оголосила про підтримку якраз не Карабаху, не вірмен, то вірменська спільнота в Україні трошки обурилась цим.
І там ну не було, слава Богу, жодних там якихось заворушень, але все ж таки Україна підтримала іншу сторону конфлікту. То якщо чи є неможливість, а чи є опасіння того, що у випадку після того, як Україна оголосить там свою підтримку, ну зрозуміло, що там не Талібану і так далі, але чи можуть бути заворушення і у нас? Можливо, з боку Талібана якісь погрози, що от Україна там не підтримує, натомість Росія дружньо і з тими, і з тими. Чи може бути таке опасіння, на вашу думку? Ну, якщо Україна буде попереду списку, цього світового списку, гнати цю хвилю і вже зараз заявляти, що там прийшли терористи до влади і говорити про те, що ми проти цього, то зрозуміло, що ми потрапляємо в цей чорний список для терористів і зрозуміло, що вони будуть зацікавлені в якісь відповіді. Знову ж таки, навряд чи Україна на це піде, бо я, наприклад, не бачу необхідності в таких діях. Я думаю, що Україна тут займе якусь вичікування позицію, і навряд чи ми отримаємо таку ж ситуацію, таке ж стимулювання внутрішніх конфліктів, як було під час вірменно-азербайджанського конфлікту. Але з іншого боку, ми маємо розуміти, що і Україна не дуже цікава для Афганістану, вона не дуже цікава для ісламського світу в плані того, щоб проводити тут терористичні атаки. Я думаю, що вони більшою мірою зацікавлені в Західній Європі, де зосереджена більшість ЗМІ і де рівень безпеки все-таки відчувається значно більший. Будь-які порушення, умовно кажучи, навіть терорист з ножем буде новиною номер один, на відміну від України, де тривають військові дії вже досить давно. Нам залишається лише спостерігати і в інформаційному просторі це все обговорювати. Ну а нашим слухачам і телеглядачам слід робити висновки. Дякую вам дуже. Я нагадаю, що Богдан Петренко, політичний аналітик, був гостем цієї години в нашій студії. Повтор цього ефіру дивіться на YouTube-каналі «Київ.ФМ». Ну і, звісно, дивіться ефір телеканалу «Київ», тому що тут ми знаємо, що відбувається як в Києві, так в Україні, і так в усьому світі. Дякую всім і залишайтесь з Києвом.